знову жимолость, і це старенька вже вітамінна. Це вже одна з перших почала викидувати листочки, але листочки в неї такі темненькі на початку. Квіточки ось ледь-ледь видно. Одна з самих перших давала врожай. Так. Це у нас якось забутий сорт. Може потім згадаю, напишу. От, тоже має такий же вигляд. Тому кущу 6 років, цьому 5. Мають такий вигляд. Тоже замульчований на зиму був. Повністю так і залишиться. Підкидувалось, наче все однаково, але воно дає підвітамінне. Зовсім мало мульчі залишилося. Так, а це пересадка. Верніше, не посадка. Двохрічної. Югани. 21-й рік. Літо. Літом садилась двохрічка. Можливо, це була півтора річка. Майже нема ще чого показувати. Морена. Якщо це морена, то вже видно. Гарненько. Квіточки. Ось-ось. Вже підуть, але так листячку не так вже й багато. Так, і блакитне вертено. Має ось такий вигляд. Майже як у морени. Тільки листочки з неї темніші. Гарнюні.